Прес-служба військово-морських сил Німеччини оголосила про завершення експлуатації багатоцільових гелікоптерів Sea King, які пройшли свій останній політ 20 березня. Гелікоптери Sea King активно використовувалися на флоті з 1970 року, здійснюючи завдання патрулювання пошуково-рятувальних операцій та боротьби з підводними човнами. Виведення гелікоптерів Sea King зі складу озброєння Німеччини співпадає з обіцяною раніше цього року передачею 6 гелікоптерів Україні у вигляді військової допомоги. Міністерство оборони Німеччини відзначило, що гелікоптер Sea King є надійним та перевіреним і буде корисним для України в різних областях від патрулювання Чорного моря до транспортування військовослужбовців. Це перша поставка такого типу від Німеччини. Гелікоптери Sea King призначені для посилення українського парку гелікоптерів, який наразі складається з 3 гелікоптерів, переданих Великою Британією. Аналогічно англійським моделям гелікоптер Федеральної Республіки Німеччини були побудовані на ліцензійній основі за технологією британської компанії Westland, що забезпечує відповідну уніфікацію. На відміну від оригінальних вертольотів американської компанії Sikorsky, Sea King мають двигуни Rolls-Royce, повністю комп'ютеризовану систему керування польотом та британську систему боротьби з підводними човнами. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!